Вітаю! Сьогодні будемо тестити 100 турецьких легких та важких сипахів проти 100 російських вітязів та донських козаків. Швиденько покажу всі поліпшення юніків, аби не мали претензії, що когось я там не покращив. Так, поїхала. Поїхали. Так, візьмемо так росіян і давай сюди. Так, беремо тепер турків, Туреччина, так. Іде ось сюди назустріч. Назустріч вітязям та донським козакам. Сипахи, так, проти вітязів та донських козаків. Ого, пішла заруба. Яка заруба пішла, подивіться. Йо. Як ви думаєте, хто виграє, ага? Дуже цікаво. Так, здається, тут, мабуть, буде нічия, ні? Так. Мабуть, росіяни можуть. Ні, дивіться. Турки, так, турки, мабуть, виграють. Ей, ви куди? Ну, сюди. Атакуй. Ого, друзі, оце так. Виграє Туреччина. Сипахи виграли, так? Крутяк. Ну що ж. Давайте спробуємо. 20 на 20. Ну що ж, наступний, другий раунд. 20 на 20. Давайте будемо дивитися, хто переможе. Так, поки що, мабуть, росіяни, так, дивіться. Їх більше, так? Чи турки трошки підбивають? Ні, вітязі, так нам роблять таку погоду. Ого, так, росіяни, дивіться, виграли. Ого, круто. Вітязі та донські козаки. 1-1, добре, поїхали далі. Тепер буде 2 проти 2. Фінальна битва 2 на 2 зараз. Погнали. Хто ж це виграє, га? Так, перший в бій вступає синій донський козак. Він падає! Залишається вітязь проти двох. Хто ж виграє? Ну? Ось так! Сипахи забили вітязя. Туреччина виграє. 2-1, друзі. Якщо вам сподобались мої відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!